Новим мером Одеси став Геннадій Труханов. За нього проголосували 43% виборців. За його найближчого суперника Едуарда Гурвіца – 32%. Труханов – депутат Верховної Ради, входить до групи «Економічний розвиток». Раніше був членом фракції партії регіонів. Новообраний мер на позачерговій сесії міськради вже склав присягу. Він подякував усім одеситам, які його підтримали, а також зазначив, що основне завдання для нього – зберегти мир в Одесі. Я, Одеський міський голова, Труханов Геннадій Леонідович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян.